Жахаюча тенденція. Знову вибух у багатоповерхівці. Знову смертельні жертви. Цього разу в Кропивницькому рвонуло в квартирі на другому поверсі. Вибуховою хвилею пошкоджено більше 70 квартир. І сталося це саме тоді, коли в домі працювали газовики. Один із них теж постраждав. Що розповідають свідки, що робили комунальники у будинку? Невже трагедія сталася з їхньої вини? Чи, може, вони просто не встигли усунути проблему? Жах. Потужний вибух пролунав у цій дев'ятиповерхівці на вулиці Попова близько четвертої дня. За лічені хвилини квартиру на другому поверсі повністю охопило полум'я. Вогонь вирвався з балкона, а стовпи чорного диму миттєво поповзли до верхніх поверхів. Да. Рвануло, звісно, страшно. Твою мать, вирвало, весь балкон. Шоковані мешканці стрімголов кинулися тікати на двір. Під будинком зібралися сотні людей. За якусь мить примчали й екстрені служби. От зібралось дуже багато людей, воно дуже сильно бахнуло. От так квартира горить, там тільки що забирали пострадавших. Все одно дуже багато людей. Там також забрали, по-моєму, два пострадавших, які не залишились в квартирі. Надзвичайники евакуювали майже 30 людей, яким шлях до порятунку заблокував щільний дим. Ми не могли вибіжати, тому що до такої степені був густий дим. Слава Богу, що у нас і вікна цілі, і все. Ну, внучка була вдома, дуже спугалася. Це дуже, звісно, для неї був стрес. Вибуховою хвилею повибивало шибки не лише у цьому під'їзді, а й у декількох сусідніх будинках. Найбільше не пощастило тим родинам, які живуть над епіцентром трагедії. Валерій з дружиною та дітьми у прямому сенсі опинився у вогняній пастці, адже ніяк не могли відчинити двері, які вмить перекосило. Повилітало все, воно ж не балкону і рами, і не вікон, не з тої сторони, що потім нас взривною волною геть заблокувало двері, броні двері, нас вже вирізали, бо в дим не було взагалі не дихати, нічим нічого, мали хістеріка. У трикімнатній квартирі, де власне й рвонуло, загинув 37-річний господар. Його просто причавило стіною. Дві його доньки, 8 та 13 років, на щастя, вижили. Зараз дівчата в лікарні. Їхня мама в той страшний момент була на роботі. Дівчинка, яка старша 13 років, там десь до 20% жила опіків, вона в свідомості, вона поїхала напряму в опіковий центр. Дівчинка, яка молодша, там до 30% опіків, от, стан по опіковій травмі важкий, от, зараз вдалося стабілізувати. Опіки обличчя, шиї, спина, кінцівок. Ще один постраждалий – слюсар газової компанії. Він саме працював у під'їзді, де стався вибух. Чоловік від госпіталізації відмовився, бо травми його незначні. Потужний вибух, який забрав життя чоловіка та зруйнував вщент ледве наполовину під'їзду, пролунав у квартирі на другому поверсі. За словами місцевих, у ту мить у будинку працювали газовики, але нікого з людей не попередили про ремонтні роботи. Як результат, в одній зі зруйнованих квартир відбувся виток газу. Більше 70 помешкань зазнали пошкоджень, а через зруйновану несущу стіну та стелю будинок взагалі можуть визнати аварійним та непридатним для життя. Проте у газовій компанії відхрещуються від своєї причетності до трагедії. Мовляв, і гадки не мають, що стало причиною вибуху. У нас слюсар постраждав, нічого не можемо спитати зараз. Кваліфікований працівник давно працює. Встановлювали лічильник газу, не в цій квартирі. Більше ми самі розбираємося. Більшість мешканців не знають, в якому стані їхні квартири, бо ж людей не було вдома, а зараз всередину нікого не пускають. На ту сторону, но окон нет. Соседка сказала, что дверей тоже у нас нет. Ну, пока ж не пускают, не знаю, что там горело, что меня трусит все, я не могу сообразить. Там у меня ход закрытый еще. Или жив, или нет. Волнуюсь. На місці трагедії всю ніч працювали рятувальники. Спільно з комунальниками і досі розбирають завали. Попередньо опорні конструкції цілі. Однак серйозно пошкоджені 36 квартир. У понад 70 повилітали вікна. Мешканців пошкодженого під'їзду тимчасово поселили в готелі.
відселити цей під'їзд і повністю з адресами, з телефонами, щоб ми знали кожного мешканця цього під'їзду і взагалі в цьому будинку. Комунікації будуть відключені. Газ відключений, електроенергія відключена, водопостачання перевірять і теплопостачання в тому числі, якщо воно розрушено, повинно бути відключено. Поліцейські, Нацгвардія, медики та надзвичайники чергуватимуть біля будинку цілодобово, допоки аварійні роботи не будуть завершені. Для місцевих мешканців встановили намет та розбили польову кухню. Усі з нетерпінням чекатимуть на результати експертиз. Вони мають дати відповідь на головне питання – чи зможуть люди коли-небудь повернутися додому?